Овен, якщо ви останнім часом тягнули з прийняттям рішення, сьогодні саме час визначитись. Виникнуть обставини, при яких рішення доведеться приймати моментально. Сміливо беріться за підписання контрактів, включаючи бізнес-угоди або планування. Ваш гострий розум розрізнить всі приховані деталі. Сьогодні вітаються будь-які високоінтелектуальні заняття. Тілець. Сьогодні проявіть впевненість і завзяття, навколишні підтримують всі ваші починання. Беріться лише за короткострокові проекти, інакше можете наламати дров. У цей день вам не складе ніяких труднощів справити враження на оточуючих. Якщо ви поки перебуваєте в пошуках роботи, не відправляйте своє резюме по імейлу, віднесіть його особисто. Близнюки. За допомогою здорового глузду і досвіду ви зможете прокласти доріжку в правильному напрямку. Прекрасний час для завершення всіх справ. У цей день ви будете сповнені завзяття і готові підкорити весь світ. Ваше серце настільки велике, що може вмістити не тільки рідних і близьких, а й охопити всіх оточуючих. Рак. Сьогодні ви зіткнетеся зі стіною непорозуміння з боку співробітників. Ваші нові ідеї або нововведення в поточному проєкті викличуть негативну реакцію. Наполягайте на своєму і не бійтеся негативних висловлювань або поправок. У суперечці народжується істина. Сьогоднішній день прекрасний, щоб зарядити свої батарейки ідеями і супутньою інформацією. Лев. Сьогодні, щоб закінчити усі справи, вам потрібно напружитись. Не дозволяйте будь-кому втягнути вас у дебати, хіба що в разі, якщо справа торкнеться вашої особистої вигоди. Будьте стримані. Цей час краще використовувати для усвідомлення важливих для вас принципів. Не варто звертатися з дрібними питаннями до начальства, але проявіть завзятість, щоб закінчити всю свою безпосередню роботу найкращим чином. Діва. Сьогодні з'явиться шанс реалізувати всі свої ідеї. Також день розташовує до подорожей. Ваші комунікативні здібності виявляться на висоті, тому будь-які справи, пов'язані зі спілкуванням, принесуть очікуваний результат. У пріоритеті також незакінчені ідеї або паперова робота. Терези. Сьогоднішній день позитивно вплине на завершення багатьох проєктів. Прикладіть більше зусиль в діяльності, яка буде спрямована на просування по кар'єрних сходинках. Не варто думати, що ваші досягнення – це лише вдалий збіг обставин. Ви також із свого боку докладаєте усіх зусиль, зробивши правильний вибір. Скорпіони. Сьогодні готуйтеся потрудитися. Ви повинні бути гранично уважні до роботи, якою займаєтесь. Особливо проявіть пильність в нових придбаннях, які можуть вас затягнути в борги. Стрілець. Є ймовірність того, що ваша робота буде ретельно перевірятися, тому намагайтеся домогтися кращих результатів. Чіткі завдання і спілкування з співробітниками сьогодні особливо актуальні. Ви не повинні сумніватися і прагнути до нових горизонтів, які відкривають для вас широкі перспективи. У цей час у вашому житті може виникнути незліченна кількість романтичних інтересів. Козиріг. У цей день не варто починати нові проекти, займатися щоденними рутинними обов'язками. Потихеньку ви зможете завершити нескінченні ходіння по колу. Водолій. Зараз не найкращий час для службового роману, але його ймовірність велика. Не переходьте межу платонічного рівня в спілкуванні. Також у вас з'явиться сьогодні маса нових ідей. Бажання рости і розвиватися сьогодні досить актуальне. Риби. Сьогодні, щоб уникнути образ, притримайте своє его. Якщо ви перенаправите цю енергію в інше русло, то досягнете істотних результатів. Зараз краще покладатися на факти, ніж на почуття. Збори та різного роду конференції значно зблизять колектив. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе, на все добре!